Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп пектолван плющ. Так, друзі, ну продовжуємо. І як ми вже анонсували вам зранку, сьогодні розпочинається всесвітній тиждень обізнаності про антибіотики. Дуже багато питань. У нас до них його ну щорічне проведення цього тижня ініціювала у 2015 році. В році всесвітня організація здоров'я охорони здоров'я. Сьогодні наш лікар гість лікар Ростислав Валіхновський. Пане Ростиславе, ми хочемо вас Запрошуємо запросити вас, до нас в студію. Проходьте, будь ласка, тому що у нас до вас багато різних питань. Вітати вас. вас. І знаємо, вітати. що ви нам експертно на свою думку розкажете. Дайте, будь ласка. Будь ласка. Дивіться, чому ми взагалі от зараз усім світом відзначаємо такий тиждень обізнаності про антибіотики? Чому про це заговорили так масово і присвячують цьому великий, великий час багато часу? Справа в тому, що ті знання, які існують зараз про антибіотики, вони не зовсім є повноцінними з точки зору того, як користуються люди ними, так угу. є багато ускладнень зв'язку з тим, що люди приймають антибіотики неправильно. Уявіть собі, що в організмі, в кишечнику, зокрема, живе така кількість бактерій, нормальних бактерій, яка в 10 разів перевищує кількість клітин людського організму. Ого. І уявіть собі, людина приймає антибіотик. Неправильно, не той антибіотик, не така тривалість, не така доза. Міняється співвідношення цих бактерій. Виростає така собі бактерія, яка патогенна, ненормальна бактерія, і починає плодитися, розвиватися і приводить до значних ускладнень. Наприклад, є такий псевдомембранозний колит. Коліт. Який іншими словами, антибіотикозалежний коліт, запалення товстого кишечника. Кишечника, по-простому, так? Це як наркотик вже стає, да? антибіотик. І уявіть собі, що таке ускладнення може закінчитися таким грізними речами, як і ругія. Може привести неправильний прийом антибіотиків до видалення частини або повного товстого собі. От з чим так, так звана забавка. Ростислава, тоді дивіться, у 2020 році зараз у нас важкий рік, пандемії і так далі. Українці почали приймати антибіотики у три з половиною рази більше ніж минулого року. Це якось пов'язано з неосвідченістю нас. Лікарів чи можливо все-таки з ковідом 19 Справа в тому, що ковід-19 привів до такої сумної статистики в цілому світі. В цілому світі, зокрема, в Сполучених Штатах Америки, в Євросоюзі, в Азії, спостерігається збільшення власне прийому антибіотиків. Тому що перші ті протоколи, перший той страх, тривога, яка була з початком ковіду, згадайте січень, лютий, березень, квітень місяць. Так, цього 20-го року люди були перелякані, і зрозуміло, що в більшості країн при Йому антибіотиків він рецептурно залежний. Нема такого, що можна було прийти в аптеку, купити будь-який антибіотик і бери пий його, як хочеш, і в будь-яких кількостях. В більшості країн е, контролюється прийом антибіотиків, але ті призначення були через лікарів. Лікарі mm -hmm. не мали ще тих протоколів, гайдлайнсів і стандартів лікування щодо covid 19 таких сталих, тому що, зрозуміло, нова інфекція, новий ворог. Ну, їх наче досі mm -hmm. немає сталих, випортивни, ще Вони немає. Вони постійно вдосконалюються. і, uh -huh. Власне, зараз е, прийом антибіотиків дуже прецизійний, тобто і зараз uh -huh. нема такого розбалансу, який був на початку. з то, то переляку лікарі призначали ці всі антибіотики? Призначали антибіотики, в першу чергу через страх так званої коінфекції. Uh -huh. Боялися, що ковід, і, звичайно, що це явище спостерігається, приводить до того, що знижується скажем так, захист легень і організму в цілому mm -hmm. до бактеріальних інфекцій. Тобто, просто кажучи, можна до ковіду підхопити ще щось, якусь інфекцію, і вже дві інфекції в організмі організм не витримає, Ну, Бачите, який ковід небезпечний, він знижує імунний захист mm -hmm. людського організму, і бактерії починають швидко розвиватися. Тому ці бактеріальні ураження, легень, вони були основним страхом лікарів. І лікарі почали таким чином призначати дуже широко антибіотики. Mm -hmm. Тому така три з половиною рази. Але так, зараз, так. пане Ростиславе, є лікарі, які зазначають те, що вживати антибіотики перші п'ять днів захворювання на коронавірус це небезпечно. Чому можете пояснити? Звичайно, звернемо до початку розмови. Є нормальна флора в нашому організмі. Уявіть угу. собі, що призначається антибіотик, ця флора повністю розрушається. Угу отримуються такі молекули, як ліпополісахариди. Що це значить? Це уламки цих мембран цих бактерій. Тобто, які були нормальні бактерії, ми їх розрушаємо цими антибіотиками, неконтрольованим прийомом, зростає їхня кількість в організмі. І що виникає? Виникає збільшення проникності стінки судин, тобто виникає загроза дуже великого набряку легень або погіршення цього стану, тому що набряк легень в тій чи іншій ступені виникає у ковідного хворого в його легенях, так зване матове скло. Матика, яку дуже чітко бачить комп'ютерна томографія. Тобто, від того, чого хотіли захистити, в результаті збільшенням кількості антибіотиків ми можемо її погіршити. Тобто, то ми б'ємо, ще ворога немає, так. тої патогенної флори а ми вже падок. починаємо так звано в лапках профілактично гатити тими особливо сильними антибіотиками. Ружиться нормальна флора, зростає от, оця молекула такі молекули в організмі, і виникає навпаки більше ще схильність до виникнення того загрози набрику легені, якого так всі бояться. Давайте. Бачите, профілактику не треба робити антибіотиками. Бачите, і призначати собі самим теж антибіотики Самостійно, не приватно. Так однозначно Тут можна додати, що є певні групи, дуже декретовані. Ми знаємо за групи ризику, ну, наприклад, хворий цукровим діабетом ага. або хворий хронічним обструктивним захворюванням легень. Ага, звичайно, таким хворим треба розуміти, що в них є певна флора, яка яку імунітет таких пацієнтів подавив, тримає в зоні контролю. І якщо ми використовуємо в такій групі хворих антибіотики, це правильно, тому що їм буде легше перенести без ризиків. Загрози цієї ковідної пневмонії, вірусної пневмонії. В яких випадках ми без антибіотиків не можемо обійтись, в яких випадках вони показані однозначно і стовідсотково, ну, коли ми точно маємо принципи доказової медицини використані, що ми робимо? Ми тестуємо пацієнта нашого. Загальний аналіз крові показує зміну mm -hmm. формули. Білі кров'яні тільця молоді з'являються, збільшується, зміщається формула. Ми бачимо, що зростає кількість макрофагів, фагоцитів. Це ті клітини, які точно свідчать про те, що розвивається в організмі пацієнта бактеріального інфекція. Друге, дуже цікаві такі біомаркери. Що це значить? Маркер або показник біологічний в крові, Появляється певна молекула, ну, наприклад, прокальцитонін. Такий uh -huh. собі поліпептид, сукупність амінокислот, який, в принципі, ну, є попередником кальцитоніна, перетворюється це в щитовидній залозі цей процес. Але не про це мова. Головна, йде uh -huh. мова про те, що коли ми бачимо цей маркер, ми бачимо його в великих кількостях. Ми точно знаємо, що в організмі пацієнта бактеріальна інфекція. Uh -huh. А потім лікуємо. Антибіотиками, так. як снайпер стріляє, так. точно прецизійно по тій бактерії, яка розвивається в такого пацієнта в легенях. Ага. І ми бачимо, що рівень цього маркера про зменшується. Інший, наприклад, такий маркер це реактивний білок. Він не такий специфічний, він при багатьох видах запалення зростає, але теж на нього ми можемо орієнтуватися. Крім того, безумовно, візуалізація. Це рентгенографія легень. І зрозуміло, зараз дуже зрозуміло для кожного українця комп'ютерна томографія. Су, ви бачите, який великий об'єм знань має мати лікар, щоб призначити ті чи інші антибіотики. А у мене е сусідка сама собі антибіотики призначає і гормони інколи ну, знаєте і певні аналізи От... потрібно здати Замик... для того, щоб зрозуміти, так. чим саме лікуватися. Замить продовжимо, тому що це реально важлива розмова. Давайте себе коли лікувати, не калічити при цьому. Та продовжимо за мить. Лікар Росислав Валіхновський у всесвітні тижні обізнаності про е, антибіотики, власне, і розвінчуємо міфи, намагаємося зрозуміти, що воно є взагалі таке, тому що, знаєте, антибіотики увійшли у нашу кожну хату, і як вже поруч з лимонами, калиною і малиною от так от, пачками, їх фактично. Їх а для профілактики їх вживати не можна, як ми щойно зрозуміли. Давайте так, зараз е, стійкість до антибіотиків Росислава є одна з головних проблем та людства не тільки України. Е, е, чому так? Дуже просто такий от неконтрольований прийом антибіотика, тобто використання його протягом недостатнього часу або у недостатніх дозах, недостатніх кількостях, приводить до того, що та бактерія, яка була таргетом або мішенью для такого угу. антибіотика, вона виживає, вона стає сильнішою, так. продукує покоління собі нових. І от угу. оце вже ціла колонія такої нової бактерії. Грубо кажучи, вона починає ставати незалежною від антибіотиків, які використовує людство фармакологія на даний момент. Uh -huh. Швидкість вироблення нових груп антибіотиків дуже низька. Взагалі, зараз промисловість по виробництву антибіотиків не встигає за виробництвом нових антибіотиків, які б вбивали вже оці резистентні штами бактерій, які вже виникли в результаті такого неконтрольованого прийому. Uh -huh. І виникає так, що, наприклад, хворий, який йде на трансплантацію органів або переносить хірургічне втручання, або має, наприклад, пневмококову пневмонію. Так, інші якісь бактеріальні інфекції йому не можна підібрати ефективний антибіотик, і він не захищений. Всі свої антибіотики за життя він вже з'їв, тому що да і ну, його немає чим закривати. Нема чи ласка, тому захищати. будьте обережні, не призначайте собі, господи. Ну підіть до лікаря, тільки він може знати. Пане У нас Ростису... кілька міфів є. Давай так, пройдемося є, Так, є. Ну давай спочатку з одного з таких важливих запитань: чи небезпечно поєднувати вживання алкоголю і антибіотиків? Наче знаємо вже відповідь на це, але тим не менш. Якщо коротко, дуже мала група антибіотиків є протипоказаною до прийому з алкоголем, або навпаки. Угу. так? і близько десяти. І метронідазол, еритроміцин, інші групи, групи цефалоспоринів, але загалом кількість антибіотиків набагато більша. Тому можна сказати, що це міф. Але разом з тим не можна розслабляти таких так званих пацієнтів, хто міг би комбінувати собі алкоголь з антибіотиками. зрозуміло. Скільки у нас да, відмов було від масок, що я, типу, я не п'ю на якісь вечірці, Ой, антибіотики приймаю. Да? Бачите як? Оглухнути можна, я таке навіть чув від деяких антибіотиків, це правда? Ну, така група аміноглікозид, особливо у діток маленьких до одного Років накопичується цей антибіотик у рідинах внутрішнього вуха і приводить до зниження або навіть повної втрати слуху. І виходить так, що у дорослих такий симптом може проявлятися навіть до шести місяців. Що собі Росислава можна ще довго говорити про ці міфи. Головний меседж це, що будь ласка, йдіть до лікаря. Не призначайте собі самі. В нас немає тої медичної освіти. Дякую вам дуже і дякую, що розтлумачили і пояснили нам знайоме таке слово всій родині. Антибіотик, але не просто все так. Дякую, Рослава Ліхновський, лікар сніданку. Дякую далі. вам. se do um trabalho.